Народила доньку, а за 3 дні втратила чоловіка. Юлія Ліднєва – старший солдат, учасниця бойових дій та колишня військовослужбовиця 109-го окремого гірсько-штурмового батальйону 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс». До війська потрапила 20 вересня 2020 року на посаду бухгалтера. Розповідає, хотіла бути поруч із чоловіком Ростиславом, який служив в армії з 2015 року. Так сталося, що він своє життя більше без армії не бачив. А я не хотіла, щоб ми були не поруч. І так запропонував, каже, є посада, є цей, будеш? Каже, буду. Головне, що поряд, головне, що разом. Спочатку це був маленький напрямок роботи, потім збільшився. Так, перевірка особового складу, виплата грошового, виплата винагороди потім з часом, коли ми переїхали на турецький напрямок. Повномасштабне вторгнення Юлія зустріла в Івано-Франківську. Тоді вона була на 4-му місяці вагітності. Мене так трошки поберегли. Я, можна сказати, на такому лайті дуже зустріла війну. І зразу мене забрали. До 7-го місяця я була на роботі, все, там було так, трошки важко було, самі розумієте. Але працювала. У цей час чоловік Юлії Ростислав захищав кордони України. Спершу на Волинському напрямку, а потім обороняв Київщину. Загинув у 2022 році на Луганському напрямку. Через 3 дні після народження донечки, яку назвали Діана. У нас є дитинка, їй 2,4. Да. Він якраз загинув, коли вона тільки народилася. Через 3 дні він загинув. Бачив по відеозв'язку. Так, це максимум. Попри складні обставини, Юлія продовжила службу. За 2,5 місяці після народження дитини жінка вийшла з декрету. І нині продовжує службу в територіальному центрі комплектування та соціальної підтримки Івано-Франківської області. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «Раї».